колективній справі за позовною заявою громадської організації Виноградівське об'єднання Майдану Виноградівської ради про визнання відмови відповідача незаконною зобов'язання вчинити певні дії встановив. Адвокат Рязуненко в інтересах осіб заявив клопотання про залучення до участі у справі третіх осіб, які не заявляються розцільних вимог на предмет спору на боці відповідача, а саме Дорчина Юрія Яношевича, Поля Олену Федорівну, Козика Йосипа Йосиповича, Дрожку Тетяну, Шарей Габріелу, Русанюк Ганну, Івашко Артура Івановича, Андрейко Юрія Васильовича, товариство «Урожай», Оницьку Любов Олександрівну, Довбак Юрія Юрійовича, Лисейко Оксани Юріївни, Ломак Володимира Семеновича, Олейник Наталію Михайлівну, товариство ППС «Теплиця», оскільки запитувані копії документів містять в собі інформацію, сукупність відомостей про фізичну та юридичну особу, яка може бути конкретно ідентифікована. Дединська Богдана також заявила клопотання про залучення її до участі у справі як третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на боці відповідача, оскільки рішення у справі може вплинути на її права, свободи та інтереси. Представники позивача заперечили проти задоволення клопотання. Заслухавши доводи клопотання, думку представників позивача, суд дійшов наступного висновку. Відповідно до частин 2 і 3 статті 53 КАСУ, треті особи, які не заявляють самостійних вимог на предмет спору, можуть вступити у справі на стороні позивача або відповідача у будь-який час до закінчення судового розгляду, якщо рішення у справі може вплинути на їхні права, свободи, інтереси або обов'язки. Вони можуть бути залучені до участі у справі також за клопотанням осіб, які беруть участь у справі. Вступ третіх осіб, які не заявляють самостійних вимог на предмет спору, не має наслідком розгляд адміністративної справи спочатку. Суд, зважаючи на зміст позовних вимог, вважає слушними доводи заявлених клопотань про те, що рішення за позовом про надання доступу до публічної інформації може вплинути на права, свободи та інтереси осіб, що не беруть участь у справі. Тому клопотання слід задовольнити. Керуючи статтею 53 КАСУ, суд ухвалив клопотання адвоката Рязуненко та Дединської задовольнити, залучити до участі у справі третіх осіб, які не заявляють самостійних вимог на предмет спору. Дединську, Дорчиних, Поля, Козика, Дрожковці, Шерей, Русанюк, Івашко, Андрейко, товариство «Урожай», Оницьку Любов, Довбак, Лисейко, Ломак, Олейник, товариство «Теплиця». Ухвала оскарження не підлягає.